Друзі, всім привіт! Продовжимо грати в Stalker 2. Дивіться, я вже буду покидати малу зону, тобто, як вона називається правильно, залісся, так? Да? Ну, мала зона. Зараз заберемо тут тайничок і вирушимо далі. О, де ви взялися? Я, до речі, не сильно розумію, які пулі заряджені, а, ну, типу, тип набоїв, які вибрані. Взагалі не зрозуміло. Щось знову з погодкою. Надіюсь, це не викид. Як тут тайничка забрати? Хто там уже? Мене хтось ще й побачив. Так, щось взагалі. Погодка дика. Хто там? Присідає? Давайте. Ваншот. Не забрав. Двоє. Пішов він в дупу. Ого. Пульок як багато. Де він бігає? Ви гляньте на цю погоду. У мене 120 ППС. Так, що йдемте? Біги, біги. Так. А там ще хто? Оу, ще. Стреляють. Все? А, прийшли ці солдати, їх і вбили. Але шумна погодка. Погода бомбезна. А, нова аномалька. Голочки. Дивіться, кровотеча зразу. Так, нам до ізолятора треба. Я взагалі не знаю, чи мене чути. Ну, бо вітер тут так шумить.
Блін. Що це тут? Слышь, сталкерок, робота треба. Легка, не вилежача. Що треба зробити? Значить, тут таке діло. Ми штріха цього тиждень посилили. У нього ничка не свинала. Пробували самі будівлю шманати, нічого нема, галя. Але ти ж сталкер, прохаваний в цьому. Знайди схрон, все поділимо 50-50. Лати? Англійську знає. Згода. А я, якщо типу, схрон, погоджуюся. Та поділимо, неси. Але... Як знайдеш, неси все сюди. Але я зроблю дещо інше. Скорострільність гігантська, але не попадає. Так, що так шумно? Треба чути звук погоди. Це, мабуть, звукові ефекти, так? Чуть тихий? Нібито. Чи нічого не змінилось? Так. Свинарнику тайник зробив. Забираю все. Я ще тобі купонів докину. Все, що є, віддам. Реально, життям тобі зобов'язаний. Круто. Як ти попався бандитом? Та пасли мене, походу. Схопили, коли я схрон пішов перевіряти. Влаштували мені допит. Щось з пристрастю. Мені час. Бувай здоровий. Дякую ще раз. Зазирни до схрону. Раптом щось знадобиться. Зараз все заберу. Так, грошима не засипав. Але все одно непогано. А як туди попасти? Ага. Що, пістолетик нормальний? О, то непоганенько так.
Не знаю, мені здається, в цих ящиках я бачив, деколи щось випадає. Добре, не буду я тут. Ну, деталей куча. Тут ще цих тайників може бути повно. Нічого собі. Так. Будемо по завданню йти. В те село поки заходити не буду. Хто, блін? Блін. Воно не попадає. Де він? Офігевші. Хто це такі? Це бандюгани, мабуть. О, погодка нормальна стає. Але цей автомат вилітає. Ремонт стоїть дорого. Задовбав він. Або в мене патрони просто такі, що його ламають. Не знаю. Щось тут цікаве. Давайте туди пригнемо. Або може залізти. Так, залізти можна. А, ну, хоч.
Пляшка. Єдиноть. А, це один бінтик і все. А ну яка причера якогось кровосіся. Так, але ще дивись на карті, тут взагалі щось багато всякого. Знову? Хто там? Бісові бандити. А тут хто стріляється? Тут... Це хто такий? Нормально тут. Тільки хто проти кого? Мене поранено. Допомога потрібна. Я тобі не допоможу, я не знаю, хто це такий. Якісь наємники. Нормальний ящичок. Воу, автоматик. Бандеролька пішла. Автоматик. Ні, викину. Що там відбувається? Що за стрілянина? А, ще ці пішли. Пес, блін, шотять. Сюди, де ти? Мене поранено. Допомога потрібна. Замикаюсь тут. Все? Якась перестрелочка така нормальна відбувалася. Я типу не знаю, ким вони одне одному поводяться. Погані бандити з хорошими. Мене поранено. Тихо. Потрібна. Я тобі допомагати не буду. Мабуть, візьму доброго старого свого пістолетика. Пара-па-па-пам. Тут нічого. Хто там знову такий? Капець, хто там їх казав, що вони тупі? Ніфіга вони не тупі. Кидаю гранату.
Блін. Він живий ще? Здається, впав. Рівнюки. Чи чого не зазвонить? Щось таке за звук? Нічого нормально тут не зробиш, кругом лазять. Вата. Це ж схрон. Цей, що називається, мабуть. Ну, подивився він, коротше. Добре. Може тут є ще щось? Але я в цьому не впевнений. Йдемо до ізолятора. Так. Тут я був, і ось тако тут я був. А тут ще, ой, блін. Тут воно ще велике, капець. Хто тут буде в нас? Звуки тут вже. Я не пам'ятаю такої локації, щоб були в попередніх сталкерах. Тут взагалі інші звуки. Воно. Всі не бісові. В задницу. Бісові собаки. Х.
Хай їм греть. Я тут когось маю знайти. Тут є хтось? Мабуть, є. О, блін. А де там воно? Десь знизу. Зараз так по периметру зиркну, що там далі. Заходимо всередину. Ключики? Вверх, вниз. Так, це ключик. Ні, я не сюди ключ знайшов. Це тюрма. А, ну ізолятор. Я думав, ізолятор з фізикою щось пов'язано. А не в'язницею. Я не зрозумів. А, артефакт десь є. Так, ой, не то нажав. Ну, це десь не тут. Там ключики треба, там по-любому... О, автомат забрався. Типу, значить... Ще як у підвал піти? А там є ще, мабуть, ще поверх уверх. Та як ж... А тут тільки грати, мабуть. Може тут... Артефакт. А, блін, привик. Оу. Мені це подобається. Там ничка. Там гарна ничка. Ключиків нема. Зайти через верх. О, ось тут артефакт. Ого. Нічого собі, це вже лава якась. От воно ще плюється в різні сторони. Бляха. Уявлення не мав, що тут таке є. Блін. А як воно плюється? А що там за будка? Вау. Такий в мене бешений перегруз уже. Я там не забрав того тайничка. Дуже багато всього. Треба зиркнути, що за артефакт. А, вже таки був. Мертва груба. Опір, щось там кровотече.
Так, це типу... А, ну блін, я дурка. Ось зайти ось сюди і впати, впасти. І все. А як вийти? А де тникавка? 5 метрів вниз. Блін, я все одно щось пропустив. Там за дверима, за тими, що за... закриті. Я на краю. Це ж дикий острів тут зразу. Неприємна аномалька. Він все-таки до нас. Я ж казав, хай підходить. Так. Підійду, підійду, браття. Братунці. Але перш мені треба відкрити ті двері. Так я ж не звідси заходив. І тут ще ход вниз йде. Блін, 26 метрів вверх. Я сталкера в першу чергу люблю через дослідження. Що там? Чуєте ці звуки? Там якась сатанєва фігня знову. 14 метрів вверх. Ну добре. Значить, то на потім. А який в їх костюмчик крутий, ви бачили? Ого-го-го. Все круто, тільки мені дайте руки, я би ще позбирав. На рації частоту. Хотів побачити. Костюм крутий. Не знаю, що ти тут забув. То це але таке? Ти вчасно. Що за форма? Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти? Можна, я від Ріхтера. А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора. Ха-ха. Схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го. Я просто нюхом чую. Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати. З чого гріхи розкати? Пробуйте витягти твоїх, а вам не. А своїми силами витягти людей? Чи я якийсь особливий? Ну, одна перевага в тебе точно є. Ти про нас мало що знаєш. І у випадку чого, варті багато не розповісти. А вони, повір мені, майстри вбиття інформації. Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям. Зважай. Там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група в останній виходила на зв'язок з підвалу.
Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину, мають допомогти. Стривай. Візьми мій пістолет. Якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу. Так, такий самий же ж в мене є, тільки кращий. У мене вже стільки добра, що його би попродавати. Занадто, я б сказав, тут щедро з цим всім. Потякати не буду. Зона любить тишу. То будь обережно. Задовбали, а... Так? А торгувати? Знаєш щось про це місце? Колишній ізолятор. Тюряга, по суті. Антураж. Сам розумієш. На любителя. Тому навіть зараз тут мало хто затримується. Ну, а нам це на руку. Тут тихо. Єдине... підвал. Добре, що він під замком. Бо, здається, там щось завелося. Ого. Хоча... Змієвик казав, що знаходив ключі. Наче він їх десь на першому сховав. Давай. Щасти. Блін, вони інтригу вкидують. Зайти в підвальчик. А я б зайшов в підвальчик. І от мені треба, по-перше, повикидати. Ой, що тут викинути? Пістолета розрядити, викинути. Занадто багато в мене назбиралось всього. Треба взяти, попереїдати. Надіюся, зараз не ригну. Я голодний. Я на ковбаси упоров. Ви гоните. Просто якщо туди піду, там по-любому знов куча добра буде. А мені до дупи цікаво, що тут відбувається. Блін, мені тут не цікаво. Як так? То там звуки занадто страшні. Та пішло воно взад. Я як прийду другий раз, я там пошастаю. Дивіться, тут є ось до вхід сюди. Для чого сюди зробили? А, тут аж форточка взагалі відкрита. Ну це все круто, тільки у мене занадто багато всього. А, ну йти хоч недалеко.
підходять. Так якби зелені, типу, я з ними ще дружу. Значить, мені просто треба невидимо прокрастися. Чи як? Блін. Типу, да. Те, що мене через стіни частково бачить. Де тут що? Якась аномалія. Тут можна тихаря когось зарізати? Чи типу з пістолетиком, заглушником завалити? Мабуть, можна. Ніфіга собі. А що в них робить така зброя? Блях. Блін, граната на гранату. Потрібне укриття! Прикрий! Прочесати периметр! Я не знаю, мабуть, розавантажуватись. Тому що по стелсу це все пройти. По одному відстрілювати. Шукаю ціль. А все-таки вони мене тут побачили, гадості. Так, я думаю, ФПС не буде просідати. Він все-таки за своє. Обідно. Чому саме після перезавантаження? Хто там ходить? Перевіряю. Там хтось іде? Хамуха. Пиши якусь гвинтівку з глушником, а не тільки пістолет. Ворога не виявлено. Що це звуки якісь? А, це дроти. Блях, знов десь ФПС.
тільки пошук. Ціль втрачена. Розійтися! Висуваюся на позицію! Прикривай! Добре, що. Поранений! Вибув! Так, когось дай вбив. Поранений! Вибув! Гранату це! Благо, в мене гранат багато. Це гембо. Втікають гівнюки. Де він? Це остатній, надіюсь. Скільки їх тут набив? Це ж поки кожного обшукати. У мене і так з перевантаженням проблеми. Не поняв. Ага, бандюгани заспавнились. Після того, як я тут все підчистив. Так, як називається фора 221? Якби я в відкритому просторі бився. Ой, такий самий дробовик, як в мене. Ніфіга собі. Це типу якийсь головний. Як його, солдат? Пропав дядя.
це таке? Конвой. Так який кращий? Конвой, звісно, кращий. Тільки в мене тут ось таке перевантаження. Цікаво, куди тут можна було б обійти це місце? Не бігти не можу. Не хочу я дробача цього викидати. Я на нього гроші потратив. Так, ящички відкривати взагалі не буду. Підствольника снарядик знайшовсь навіть. В принципі, дивіться, залізся ось до близенько аеростат. Там щось велике знаходиться. Ну хоч анекдот розкажіть. Не зрозумів, це хто там такий? Зараз дядя. Я на станки дивлюсь і на мишей. Ну капець. Щось занадто вони. Якби не рани, став би і руку потис. Ти з людей Нестора? Я від Стара. Де решта? В тунелях. Під нами. Два поверхи вниз. Ключ. Стар розповів, так? Іди. Іди, а я виберусь. Якщо внизу побачиш документи з позначкою «Секретно», будь-які, неси до ізолятора. Ми добре за них заплатимо. Добре, то це дуже добре. Грати, я думав, чого він звідси не вибіг?
Де тут особистий схрон знайти? Так, щось воно. Нема. Найти людей стара. Так, знов за своє, да? Так, я ще там зовсім трішки побігав. Таке світло дивненьке таке вилітає. Але 7 FPS, звісно. Відкрию браузера, ще воно ніби допомагало. Загембало. Іти в якусь пещеру. Ще й без ФПСа. Ну, його в дупло. Так, я взяв, попробував. Сказали, попробуй ограничення кадрів 60. І так, якби, може буде краще. Так, ну, дивіться, я навіть не знаю, куди тут бігти. А, тут якась драбинка. Типу, після години гри ФПС падає в нуліну. О, нічого собі. А, ну ладно, це таке, тут кругом валяється. У мене вже перевантаження люте. Я навіть не знаю, як, куди тут попасти, тут, типу, два завдання в нас. Два завдання, ось то якесь, спуститись до лабораторії, знайти людей, а як це зрозуміти? Це типу я можу, я типу зрозумів уже, плюс-мінус. Я ходити не можу, єдина проблемка є. Треба щось викидати буде. Давайте якісь, так, це що в нас? Керча. Пардон, керча. Оставим тільки. Так, як його викинути? Викинути. Викинути. Це що? Жикан. Я не знаю, що за жикан. Що це за пульки такі жикан? Чисто випадково випав ось такий костюмчик. А де вхід в лабораторію? Не знаю. Да, до речі. Поміняй патрончики. Здається, найдено. Я так до залісся буду йти. Ти що гониш? Це я йшов от у двері. Дверей нема. Як туди спуститися? Треба ще з дядьком поговорити. Так, скільки бігав, а тут ось до навході в нас.
здається, все є. Пароль нам десь там написали. Ой, що я нажав? Жовте. Що це жовте? Жовтий екран. Типу, як якась загроза є, але не зрозуміло яка. Блін, я пам'ятаю, здається. Бісові кровососі. В тіні Чорнобиля. Код той самий. І був 2605. Поняв. Щось там. О, хтось мертвий. Блін. Там щось бігає. Щось мені повезло зі. До речі. Як я нажимаю О, мені показує, а, це типу ця, як його, нема? Я тут заблудився.
Барвінок. Хто? З ким я взагалі розмовляю? Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав. А. Хто тут ще є? Хто там зверху? Чи знизу? От лайно. Оу. Це аномалка. Попереду ціла вічність. Разом з ними засмагатимеш. Що це таке? Цікава штука. А чому я не можу фонарика включити? Вже можу. Там щось дороге може є. Паяльник. Де він дівся? Знайомство. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, скіфе.
хтось туди заскочив. Так, а я не знайшов. Бо там я мав знайти. Тут так можна вилізти просто. Так, я йду до стара, звісно. Я і там не залутався до кінця. А точно, підемо на тую. Там же ж типу торгаш є. 100%. Цікаво знизу тут полазити. Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався. Твої люди загинули. Здається, ти вже знаєш. Знаю. Їхня жертва не має бути марною. Доведеться повертатися. Ми не домовлялися щодо оплати, але я не люблю бути в боргу. Щасти. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи. Нормально. Що, піти нам завалюшити полтергейстика? Ай, блін, тут ще й вогонь. Ще й ця блівалка. А де звуки? Піджарило мене. А, це ж вихід тільки з двох сторін. Хто ж полтергейст літав? Нібито. Літає. Це вогняний. Повезло, що він.
стоїть таке навіть є вогняний полтергейст. Я думав, тут щось цікавіше буде. Це добре, що в мене костюм хороший. Тільки от рядно. Таке ж як я щось упустив. Ох, ця привичка. Реально, там ще щось має бути. Тим більше я не забрав ничку. Що ж, помаленьку підемо. Ще, я думаю, ми сюди вернемося. Тут ще, я думаю, дуже багато цікавих ничок. Там хтось тоне. Ну, коротше, зараз поки просто пробігти нам треба. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вообще, не втечеш. Я взагалі йти не можу. О! Покидьки. Це мені погано. Ні, костюмчик-то хороший. Бачите, як він пульки тримає. Що це за місце? Бандитовська ця база. Ще 500 метрів. Це ж уже центр зони майже буде. Як по прямій бігти, да, все минати. За тунел. Яка краса.
Я думаю, тамничка є. Як мінімум повинна бути. Єс. Ну, не золото. Але можна буде продати щось і буде копейка. Не по мені стріляють. Костюмчик тримає добре. Тільки те, що я щось загрузив, іти не можу. Вай-вай. Надія, мій FPS не втече на іншу планету. Бо все тут. Аномаліка. Тихо, дядя. Я то поняв, що тобі щось там треба. Йопта. Ну і де він? Поняв, піс наплакав. Да, ось це свалочка. Ой. Так, так, так. Новий гість. З кордону чи з малої? Щось мені здається, що ти від баті до нас. Не здається. Звідти прийшов. Не підвело око. Ну, вітаю. Тримай чарочку за знайомство. Є в мене і випити, і закусити. Ось, дивись. Потім завдання візьмемо. Випити я тобі сам продам. Так, а, де, як тут, F, всі... Ой. Добре. Хм.
Тук-тук. Артефакт. Заходь, випивай. Треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти. Ех. Я вмовляти не буду. Якщо застяв, іншого знайду на твоє місце. Та не застяв я. Просто уточнив. Зроблю так, як домовлялися. От і славненько. А я скажу бодряку, що ти в дійсно. Ну, здоров був, сталкере. З чим до мене? Якщо купити-продати, валяй. Ні, шруй до індічазу. Вони там люблять на питання відповідати. Хабарчик, показуй. Так, це ж дробовік, так? Так. А що в їх тут по броні? Що, мій конвой коштує 11 тисяч? Ні, продавати поки не буду. Все, пестика продамо. 6, 3, 11, 5. Конвой. Мій конвой кращий. Конвой. Та йдіть в тупу у вас, говняна. Я не знаю, оцей автоматик. Броза, він грошить, тільки в його пулі зразу вилітають. Повертайся з хабарчиком. Так, а де тут моя, скажем? Чого кривишся? Знову відхопив? Було діло. Це лікар. Нічого, відлежуся. Де ліжеш? Ну і варте воно того. Хабар забрали, ага. Пістона вставили. Кому пісто? Воно треба? А де? Знайшов би собі кришу хоч якусь. Кому ти що доведеш? Схованок. Під смертю ходиш. А це торговець. Де мені, типу, речі покласти? По братику, за нас і за того, хто нас виручить. По 5 крапель! Те, що тут поспати можна, це добре, тільки... Де мені речі поскладати? Поняв. Реально, де тут речі можна поскладати? Доктор Шульц. Ну добре, буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.